Вітаю вас, шановні глядачі! Всі пошуківці знають, що одним із найважливіших аксесуарів для пошуку, окрім металодетектора та лопати, є навушники, і в багатьох випадках вони мають дріт, який постійно заважає копати. От якраз в цьому відео поговоримо про те, як без великих затрат можна вирішити цю проблему. У вирішенні цієї проблеми нам допоможе ось такий трансмітер, який я замовив на одному з китайських торгових майданчиків. А також самі простенькі бездротові навушники, які я замовляв там же. Отож, в чому суть? Суть в тому, що з допомогою трансмітера ми до нашого металодетектора підключимо бездротові навушники. Оскільки всі ми знаємо, що дротові навушники є незручними в пошуку в лісовій місцевості. Також, коли ми до наших предметів нахиляємось, викопуємо, ми часто повинні відкласти металодетектор. І знову ж таки, оцей дріт, який йде від навушників, він нам заважає. Його потрібно знімати, потім знову одягати. І так без перестанку. Отож, яким чином ми це можемо зробити? Ось ми маємо ось такий металодетектор. Це, так би мовити, handmade варіант Golden Mask 4 VD Pro, а саме прилад називається Red Gold від майстера Red Ram. І в цьому приладі у нас маємо ось такий 3,5 мм вихід для самих звичайних стандартних навушників. В цей вихід ми беремо і підключаємо наш трансмітер. Ось таким чином ми це робимо. Ось так ми підключили його. І тепер вмикаємо металодетектор. Ось вмикаємо. І вмикаємо наш трансмітер. Бачимо, він з'єднується, з'єднався з нашими навушниками. І прилад потрібно налаштовувати. Зараз постараюсь вам показати, що не знаю, чи вам чути, що звук у навушниках, ось таких бездротових навушниках, звук у нас вже є. Ось таким чином, як ви вже могли пересвідчитись, ми підключили безпровідні навушники до нашого металодетектора. І при цьому ми не витратили великі суми коштів на купівлю заводських навушників, а в моєму випадку заводських навушників до цього приладу бездротових і взагалі я не бачив. Трансмітер такий коштує трошки більше 100 гривень. Навушники також недорогі. Але загалом в такого методу є свої мінуси. Першим мінусом хочу сказати те, що в даних наушниках гучність сигналу не регулюється. І хоча на металодетекторі є регулювання звуку, але звук регулюється лише на самому динаміку металошукача. В наушниках він є нерегульованим.
Вирішується це купівлею самих наушників з регулюванням звуку. Також є недолік суттєвий, який стосується самого трансмітера. Оскільки в мене дешевенький трансмітер, то у ньому є затримка самого звуку. Тобто прилад сигнал подав, що він побачив знахідку, але через секунду, можливо трошки менше, ніж через секунди, звук від трансмітера аж дійшов на навушники. При пошуку такий недолік може доставляти багато клопоту. В принципі, я пробував, до цього можна звикнути. Але, знову ж таки, така затримка – це є недобре, оскільки ми мусимо довший час сканувати металодетектором один і той самий проміжок, один і той самий відрізок ґрунту, щоб перевірити, чи дійсно сигнал в нас є там. Вирішується ця проблема, знову ж таки, купівлею більш вартісного трансмітера, який має мінімальну затримку відклику. Отож, звичайно, це купівля дорожчих наушників та трансмітера не зрівняється з купівлею заводських безпровідних наушників. А знову повторюсь, у моєму випадку я не чув і не бачив про заводські навушники до такого металодетектора. Отож, хочу сказати, що даний метод підключення бездротових наушників є доволі дешевим, є дієвим і також може підійти для інших металодетекторів. От, допустимо, в мене раніше був Garrett Euro Ace. Так, звичайно, там вихід на наушники був більший. Там, здається, 6,35 мм. Але, знову ж таки, у нас для цього є перехіднички, які також багато не вартують. І для інших приладів, де є вихід на наушники дротові, я думаю, цей метод також стане у пригоді. А з вами був канал Про все. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей у наступних відео.